Цього дня церква святкує народження пророка Іоанна Хрестителя, одного з найвидатніших християнських святих. Різдво Іоанна Предтечі за новим стилем відзначається 24 червня. Постать Івана Предтечі є однією з найважливіших у християнстві, адже він народився на перетині двох завітів – Нового та Старого. Іоанн Предтеча народився в сім'ї праведних християн Захарія та Єлизавети. Перед тим, як родина дізналася, що Бог подарує їм первістка, чоловікові явився ангел і провістив народження сина, який нестиме Боже слово для народу. Постать Івана Хрестителя дуже важлива, бо це постать, яка, можемо сказати так, яка є на межі Старого і Нового заповіту, тобто який завершується певний період і починається новий. Зазвичай, якщо подивимося на різні хроніки, історії і так далі, навіть смерть позначала щось нове, для нас, християн, народження стає новим. Тому народження Івана Хрестителя, як називаємо, предтечею, як означає щось нове, яке приходить, це нова сторінка в житті людства. Василь Підгірський наголошує, що існує чимало язичницьких традицій, пов'язаних з цим святом, проте до церкви та її життя вони жодного відношення не мають. Незалежно від конфесійної приналежності, не святкуємо Івана Купала. Тобто, що це є дуже важливо, що перше уточнення, яке мусимо сказати, хоч в народі побутує ця назва Івана Купала, але насправді ми, як християни, не маємо нічого спільного із цим святом. В першу чергу, це є так, дохристиянська традиція, слов'янська, вшанування цього бога Купала чи Купайла, в залежності від того, як називаємо, пов'язане, в першу чергу, з культом сонця, яке притаманно було всім язичницьким релігіям. І тому певні речі залишилися. Звичайно, що в першу чергу, можемо сказати, через певну таку, необізнаність чи, можливо, прив'язаність до певних традицій, які наслідок навіть мас-медійної діяльності. Тому це перша річ, яку кажуть, що ми сьогодні не святкуємо Івана Купала. Головною традицією цього дня є відвідування богослужіння. Вірники приходять до храму та посилають свої молитви до Іоанна Хрестителя. Основна мета, коли ми проживаємо якесь свято, це прийти до церкви, помолитися, просити заступництва цього пророка, якого ми вшановуємо сьогодні, Івана Хрестителя. Це є основна. Це не стільки традиція, як певне вшанування, яке ми даємо тій чи іншій постаті, яку церква кладе перед нами. У цей день християнам радять утриматися від важкої фізичної праці та присвятити його молитві та очищенню душі та тіла.